Акція «Візерунки моєї батьківщини» розгорнула крила. Патріотичні малюнки вже є в адміністративних будівлях, у спортивній школі, в університеті внутрішніх справ. 6 квітня ланцюжок продовжили у дитячому протитуберкульозному санаторії. Акцію підтримали студенти університету внутрішніх справ, а до малювання долучилися і пацієнти санаторію. Діти віддячили волонтерам не лише допомогою, а й співами. Спочатку студенти Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ прикрасили власний заклад. На стінах однієї з аудиторій з'явилися мальовничі герби у патріотичних візерунках і кольорах. Захопилися настільки, що не змогли зупинитися, тож доєдналися до активістів проекту «Візерунки моєї батьківщини». Нова локація – Дніпропетровський дитячий протитуберкульозний санаторій. Мета не тільки поорудувати пензликами, але й викликати у дітей довіру до правоохоронців. Особа в формі, а саме особливо особа правоохоронця в нашій країні повинна бути захисником нашої держави. Вони повинні розуміти та уявляти собі, що правоохоронець завжди прийде на допомогу і завжди буде захищати їхні права та свободи. Для дітлахів, які тимчасово перебувають у санаторії, така розвага – велике задоволення. Вони забувають про сором'язливість та активно вимальовують патріотичні візерунки за трафаретами, що їх привезли волонтери. Ми безконечно благодарні общественним організаціям і подобним проєктам за те, що можемо дарити дітям вот эту радость, общение и воспитывать в них любовь к отечеству, к нашей родине. Таке тяжке час. Волонтери вже бачать, що в цьому санаторії вони далеко не востаннє. До того ж, курсанти університету внутрішніх справ готові залишитися поруч і оцінити фронт робіт. Сірі стіни закладу навряд чи лікують, а їх тут забагато. Сюди ми приїхали вже після державного університету внутрішніх справ з курсантами, з їх куратором Ірою Грицаєм, тому що ми підтримуємо цей санаторій. От з дітьми немножко розсвітити їх сіру кирпичну стінку. Ну, я думаю, що це тільки початок, я думаю, що ми далі будемо з нею багато красити. От. І вважаємо, що це починання треба продовжувати. Марія Козлова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.